Я вдячний всім тим, хто сьогодні волею серця і волею душі прийшов сюди, щоб вклонитися всім тим, заради кого ми сьогодні тут і завдяки яким ми з вами мирно стоїмо на цій землі. Давайте, будь ласка, він навіть цього не знає, запросимо Віталіка Сінгаївського, голову спілки АТО, хай він нам скаже слово. Дивлячись в очі близьким загиблих, рідним матерям, сестрам, дітям, які зараз хлопці знаходяться на передовій, вони теж переживають. Я хочу тільки вкратце подякувати організаторам, які влаштували цей захід. Я хочу ще раз вклонитися близьким загиблих наших побратимів, подякувати всім тим, хто прийшов сюди, подякувати Богу за це, що я тут стою перед вами. Дякую. Я хочу вам попросити вашого дозволу передати привіт нашому землякові, уроженцю Рогачева, який зараз знаходиться в одеському шпиталі в досить тяжкому стані. Це Олексюку Петрові Павловичу. Великий привіт від нас всіх, від нашої громади. Я обіцяю, що буде зроблено відео, фотозйомки, і ми передаємо його привіт. Це також легендарна сім'я, батько яких був більше року на війні, повернувся, і замість нього пішов син. Тільки ці люди пішли туди не для реклами і не ради галочки, вони пішли захищати Україну. Я думаю, що ви всі мене підтримаєте мою думку, і ми всі громади йому передамо привіт. Сьогодні Україна переживає так само важкий час, коли вбивається її синів, вбивається так само і духа, але цей дух вбити неможливо. Тому що кров ось цих людей, які загинули там, це так само кров мученицька, яка дасть свої плоди, тому що вони там в небі, напевно, моляться і захищають нас, як святі вже. Може, не до кінця вони молилися і визнавали, практикували релігію у своєму житті, але, напевно, той дух українських хлопців, українських чоловіків, який є віруючим духом, напевно, ті смерті, вони не є даремними. Їхні батьки, їхні рідні і вони самі. Нехай заступаються за Господа Бога за всю нашу країну. І в цей особливий час просимо усіх людей про мир. Святий Франциск, ми є представниками ордену святих братів францисканців, яких заснував святий Франциск. І він сьогодні є шанований в цьому цілому світі як людина, яка несла мир усім. Людина миру. Нехай наш заступник, святий Франциск, і наші молитви усіх представників церкви, і так само усі ті сльози рідних і кров загиблих випросить для нашої України очікуваний мир. Тому що мир – це не тоді, коли тільки стріляють і воюють. Можна сказати, що в Донецькій, Луганській області немає миру сьогодні, там війна. Війна не тільки там, тільки війна в цілій Україні. Тому що з цілої України, з кожного містечка, з кожного села є якась людина, яка є там. І якщо людина є там, якщо є син, якщо є брат, чоловік там воює, то миру немає в цілій сім'ї, миру немає в цілому містечку, і ми так само можемо сказати, що і в Баранівці, і в Баранівському районі, і так само далі, немає миру в людських серцях. Тому просимо у Господа Бога про мир. А його можемо випросити тільки тоді, коли всі ми будемо одно і не будемо ділитися, і не будемо робити різних якихось поділів. Україна сьогодні дуже потребує, щоб дійсно ми були одними. Одним українським народом, який прославляє Господа Бога і просить його про мир. Святкуючи День Героїв, ми з вами повинні пам'ятати слова, що їх сказав Господь наш Ісус Христос. Немає більшої любові, як хто душу покладе за друзів своїх. І ті, хто боронили
Україну впродовж її історії. Вони добре пам'ятали ті слова і віддавали своє найдорожче, своє життя за те, щоб на нашій землі був мир, за те, щоб ворог не міг поневолити нас. Ті давні часи, коли козаки і січові стрільці, вояки УПА і воїни, які воювали під час Другої світової війни, ця рана дещо загоїлася, але великою раною, яка кровоточить на тілі України, є війна сьогодні на сході нашої держави. Адже там гинуть найкращі. Не ті, хто пішов заробляти, не ті, хто сховався чи втік за кордон, а ті, кому дійсно дорога українська земля. Ті, кого дійсно можна назвати героєм. І правда, низький уклін вам за те, що ви захищали дотепер, а тепер ваші побратими захищають спокій Україні. Для того, щоб московський чобіт не прийшов сюди. Щоб він не топтав нашу святу землю. І вічна пам'ять у наших серцях і повсякденна молитва за тих, хто віддав своє життя, боронячи українську землю. Нам потрібна єдність, нам потрібен мир. І я вам хочу подякувати, коли я отримав поранення в боях за Дебальцево у 2015 році. І я живу дякуючи молитвам. Я при такому пораненні, мені навіть лікар в 16-му році мене зустрів, він, ти ходив, да. Каже, ми тебе відправляли в Харків, каже, в тебе пульс був там 3-4 удари в хвилину. Ну, не знаю, каже. Дякувати Богу. В мене син родився 7 місяців. І рай жити. І я дякую теж тим отцям, що вони організували такий захід. І нам в Україні тільки, напевно, що Бог допоможе. І давайте ми самі змінимося і об'єднаємося. Це дуже важливо. Саме там, де були українські церкви і проукраїнське направлення кримо-католики, там російський світ не прийшов. Його туди ніхто не кликав. А там, де їх не було, там їх кликали, Путін прийде, і він прийшов. Через це, хочемо чи не хочемо, ми повинні розуміти. Церква є фундамент держави. І якщо вона українська церква, або конфесія, яка сповідає засади державницькі, українські, та буде мир і злагода. Думайте і знайте, що вся Україна – мир в наших руках. А заради молитви запрошуємо представників Римо-католицької церкви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молімося за дорогої нам пам'яті Драгунського Константина, Медушевського Віталія, Пашковського Вадима, Новіцького Віктора, Гасюк Віталія, Приймак Віталія, Сафін Олексія, Коростинського Олександра, Іщук Олександра, Неливайко Віктора. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Почивають у мирі вічнім. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас,
Святий Боже, святий кріпкий, сюди безсмертний, помили нас. Святий Боже, святий кріпкий, сюди безсмертний, помили нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятаєм, Тройця, помили нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зрянця, істину немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Знаєте, я не витримав, щоб дещо сказати. Я прошу Бога вибачення за нашу місцеву владу, за те, що вони сьогодні не тут і не вклоняться тим, завдяки кому вони на цій владі. Господі, прости їм, і я їм прощаю. Це кажу я щиро перед Богом після цієї пісні, тому що я вже не міг витримати. Пробачте, будь ласка. Шановне товариство, в останні дні травня традиційно коло українських націоналістів, коло патріотів відзначають День українських національних героїв. Власне, саме свято приурочене до дати 23 травня. Чому 23 травня? Чому останній тиждень травня? І чому саме травень? Так сталося, що саме в кінці травня, взагалі в місяці травня, пішли із життя така, ну, значна кількість великих українських ключових постатей в українській історії, які вели боротьбу у 20 столітті. 3 травня пішов із життя самостійник Микола Міхновський. 23 травня НКВДистом Павлом Судоплатовим був убитий вибухівкою провідник організації українських націоналістів, комендант, полковник Євген Коновалець. 25 травня у Парижі був убитий Симон Петлюра. І, власне, з приводу таких смертей було вирішено проводом ОУН проводити 23 травня День українських героїв. Але День українських національних героїв присвячений не тільки боротьбі тих людей, які поклали свої життя в 20 столітті. Цього дня відзначаються герої, які покладали своє життя в гайдамацьких загонах, в козацьких загонах. Люди, шестидесятники, холодноярці, українська повстанська армія, Небесна сотня, воїни АТО, які сьогодні гинуть, які сьогодні тримають кордони там для того, щоб ворог не дістався сюди. Насправді 23 травня – це свято мертвих, живих і ненароджених. Це свято, яке відзначає тих героїв, які були колись, які є сьогодні і які будуть в майбутньому. Чому так? Хто такі герої? Герої – це ті люди, які віддають своє життя, які не шкодують нічим заради своєї країни. Люди, які кладуть своє життя на вівтар боротьби. Що таке боротьба? Боротьба – це основний принцип життя взагалі всього людства. Поки людина бореться, доти вона живе. Тому поки ми будемо боротися, доти ми будемо мати свою Україну. Я вам хочу сказати, що на другому сході українських націоналістів було прийнято рішення відзначати цей день з 23 числа на протязі неділі. В дуже багатьох областях і населених пунктах нашої України давно місцева влада прийняла рішення відзначати це свято офіційно, хоча воно поки що не визнано державним святом. Будемо надіятися на Бога і робити свої правильні кроки для того, щоб і в нашій громаді, і в місцевій владі це свято відзначалося правильно, а не з окупаційними попами, що є повною ганьбою для людей, хто почитає героїв України. Слава Україні!